зійдемо горою, поговоримо тихесенько, не валю з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра, веселочка буде. Зорі сяють серед неба, горить білолиця, верба сухо соловейка, дивиться в криниці. Дорогі діти, друзі, Шевченко дуже сильно любив свою країну. Така велика любов до батьківщини жива, живе і житиме в серцях чесних, добрих, щирих людей. Усюди у нас червона калина, рідна держава для нас Україна!